деревопад, а так і блискавок та велика вода. Негода й далі вирує на теренах України. У різних областях нині намагаються подолати наслідки негоди. Загалом знеструмлено в Україні понад 80 населених пунктів. Через падіння дерев постраждали люди. Якого лиха наробив буревій зі зливою по всій країні, дивіться на власні очі. Наче з водомета потужна злива з сильним вітром пройшла Дніпропетровщиною і повалила десятки дерев. Найбільшого удару зазнало місто Кам'янське. Пішла додому, потрапила до реанімації. Після падіння дерева у тяжкому стані 55-річна жінка. Із численними переломами її терміново доправили до обласної лікарні і вже двічі прооперували. Ситуація складна, в більшій степені вона зв'язана із тяжким ударом по голові. Вона навіть плохо вспоминает те моменты жизни, которые произошли раньше. Кроме черепно-мозговой травмы и перелома костей голени, получила такой тяжелый перелом позвонков. Ще одна 32-річна пацієнтка з черепно-мозковою травмою та переломами нині в Кам'янській лікарні. Жінку під час негоди рятували перехожі. Вони дістали її з-під велетенського дерева. Воно впало, коли жінка йшла повз. З корнем вихід перекрила. Ще двоє чоловіків шпиталізовані до Кам'янської лікарні. Рятувальники прибирають повалені негодою дерева. На Житомирщині понад 40 населених пунктів під час грози залишились без світла. За даними рятувальників, вітер повалив понад 30 дерев. Рясні зливи затопили Закарпаття. Найбільше постраждали Ужгород та Рахівський район. Стрімка вода змивала усе на своєму шляху. У селі Верхнє Водяне підтоплені десятки будинків. Дороги перетворилися на річки. А в Ужгороді вода подекуди досягала пояса. Автівки стояли по вікна у воді. Але були й ті, хто зливі тішився. Ольга Павловська, Олена Кузнєцова, Олександр Куліш, Ігор Кучин. Спецкор 2+2.